У Мексиці показали поховання червоної цариці Майя, яка правила 1000 років тому. Таку назву гробниця отримала завдяки червоному мінералу, яким були притрушені останки жінки. Знайшли усипальню майже чверть століття тому на території стародавнього міста Майя – Паленке. Утім, лише нещодавно з'ясували, що гробниця царська. Науковці досі намагаються відтворити зовнішність правительки і зібрати предмети, які складав її посаг. Наступного місяця експозицію повезуть на виставку до музею Метрополітену у Нью-Йорку.